прогноз погоди на суботу, 5 серпня. Схід сонця 5 година 35 хвилин, захід 20 година 20 хвилин. Місяць у Козерозі, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,6. В Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий – плюс 37,9 – у 1998 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха, жарка погода. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 25 градусів, а в день плюс 38 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується плюс 23, плюс 25 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 38 градусів.